Добрий день. Добрий день. Що скажете? Сьогодні проходить всеукраїнська акція «Зробимо Україну частішою разом». І група активістів, серед яких я являюся координатором, зібралася на території Гришкиного лісу. Ми тут прибираємо. Взагалі є декілька локацій по Полтаві. Ми зібралися саме тут. Так, представтесь, пожалуйста. Мене звуть Мавлетбаєв Євгеній Олександрович. Я являюсь активістом патріотів Полтавщини. Дякую. Хочу сказати, що ми збираємо роздільно сміття, тобто, щоб воно використовувалось в подальшому для переробки, так роблять в усіх цивілізованих странах. Пластик ми збираємо в одні пакети, скло збираємо в інші, і все інше сміття в треті пакети, вони просто будуть викидатися. Все те, що йде на переробку, треба переробляти і подальшому використовувати. Молодці. Спасибо большое. Дякую за увагу.